Героїні нашого наступного сюжету вкрай потрібна наша допомога. Наталя – мама двох дітей, зараз чекає на третю. Два роки тому у неї діагностували третю стадію раку. Тоді жінка пережила дві складні операції. Здавалося, хвороба відступила, та нещодавно знову дала про себе знати. Врятувати молоду маму можуть хіміотерапія і операція. Та для цього потрібно знайти щонайменше 180 тисяч гривень. Уже зовсім скоро вони слухатимуть мамині казки не вдвох, а втрьох. Аліна і Сашко з нетерпінням чекають на братика. Наталя на 30-му тижні вагітності згадує, коли дізналася, що втретє стане мамою, зраділа. Та слідом за доброю звісткою прийшла біда. Лікарі знайшли в печінці метастази. Два роки тому жінка вже пережила дві складні операції. Їй видалили злоякісну пухлину. Тепер, коли виявилось, що рак не відступив, перед Наталею постав вибір – позбутися дитини і терміново робити хіміотерапію, чи відкласти лікування і народити. Наталя вирішила будь-що зберегти дитину. Спросила, скільки у мене часу є. Він сказав, до 37-ї неділі часу у мене немає. І через дві неділі, 12 декабря, у мене роди. Уже сказали, кесарево будуть доставати. Передчасні пологи і термінове лікування – такий компроміс запропонували лікарі. Тепер у Наталі з чоловіком є лише два тижні, щоб зібрати 60 тисяч гривень на перший курс хіміотерапії. А таких потрібно щонайменше три. Включає як оперативне лікування, так і прохождення хіміотерапії. Вероятнее всего, будут добавлены современные препараты таргетной терапии, которые действуют исключительно на клетки данной опухоли. Перспективи при адекватному ліченні на сьогоднішній день дуже хороші. Чоловік Наталі Андрій просить усіх небайдужих про допомогу. Каже, попри все, боротиметься за життя коханої. Побачив перший раз в житті і зрозумів, що все, влюбився, так. 5 років. Ходив, здав моменту свого. Восьмирічна Аліна на Новий рік подарунків для себе не просить. Загадала одне єдине бажання. Здоров'я мамі. Поліна Спасенко, Євген Камінський, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Аліні, Сашкові та їхньому майбутньому братику врятувати маму можете і ви. Для цього перекажіть будь-яку суму на номер картки, який ви зараз бачите на екрані. Також усю інформацію можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо».